Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Освітній хаб у Хмельницькому. З якою метою він створений та як буде функціонувати? Про це поговоримо з нашими гостями студії. У нас у студії сьогодні Дар'я Басюк, директорка Департаменту освіти, науки, молоді і спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. Вас рада бачити. Взаємно. Та Станіслав Куценко, координатор мережі освітніх хабів Міністерства освіти і науки. Отже, панове, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій днями повідомив про те, що на Хмельниччині з'явився освітній хаб. Давайте послухаємо пряму мову Сергія Гамалія і продовжимо нашу розмову. На Хмельниччині відкритий перший в Україні хаб, освітній хаб. За цю ініціативу велика подяка міністру освіти пану Сергію Шкарлету. І, як відомо, під час вторгнення агресора освітній процес зупинився. Його призупинили на якийсь час, але зараз на територіях, де це можливо, він відновлюється. Ви знаєте, ми шкільне навчання відновили з 14 березня на території нашої області. У нас 6 тисяч дітей-переселенців вже вчиться, деякі є, які з Луганська прямо підключаються до нашого навчання онлайн. І мета такого хабу – це якісна та швидка організація освітнього процесу для переміщених осіб і здобуття ними актуальних професій. Знаходиться цей освітній хаб у приміщенні Хмельницького політехнологічного коледжу. Туди можуть звертатися учні, як і загальноосвітніх та професійно-технічних училищ. Також студенти і навчальних закладів, і батьки здобувачів освіти. Тому всіх бажаючих запрошую до нашого першого в Україні освітнього хабу. Голова обласної адміністрації, чи то начальник обласної військової адміністрації, наголосив, що це перший в Україні освітній хаб. Саме для внутрішньопереміщених осіб, чи були ще якісь, а це чим відрізняється цей наш хаб? І як так вийшло, що він першим виявився? Насправді це з одного боку випадково, з іншого нічого випадкового не буває. І серед тимчасово переміщених осіб, які приїжджають на гостинну Хмельниччину, дуже багато людей з цікавими ідеями, з креативними думками. І якраз нам вдалося залучити тих, хто мають цікаві ідеї у галузі освіти. Це якраз мій колега Станіслав Куценко, це його команда Дмитро Бондаренко та інші. І дійсно велика подяка Міністерству освіти і науки, Інституту модернізації з міста освіти в Києві, і також фонду інноваційних і цифрових технологій освіти, який презентований в нашому освітньому хабі. Ну і, звичайно, Сергію Вячеславовичу, який підтримав цю ідею буквально з льоту. І це дійсно нам дало змогу в Хмельниччині подивитися іншим поглядом на освітні потреби під час військового часу і сфокусувати наші технології на тому, щоб ці потреби задовольнити і розвинути. Я, мабуть, надам слово зараз Станіславу Куценку, щоб він розповів, тому що це його ідея, в яку він зайшов до наших кабінетів. А я зорієнтую, щоб я найперше хотіла від вас почути, ну, від власне ідеї до втілення, в деякий час має пройти. Скільки зайняло це часу? Загалом, якщо казати про освітній хаб, це певний координаційний центр. Тобто мережа різних офлайн і онлайн проєктів, які були з'єднані саме в освітній хаб Хмельниччини. І це абсолютно відповідає дійсності, що близько 5 порталів онлайн було створено за останній час. І ми так само працюємо із кількома навчальними закладами в Хмельниччині, і їхня кількість розширюється завдяки співпраці з Департаментом освіти і науки, молоді і спорту адміністрації.
І можна говорити про те, що саме в Хмельниччині хаб буквально розгорнув свою діяльність, знаєте, як під час військового стану, за один тиждень. Тобто ми дуже оперативно працюємо, і зараз уже велика кількість послуг доступна в освітньому хабі в місті Хмельницькому і для Хмельницької області загалом, для того, щоб внутрішньо переміщені особи використовували його. Але найголовніша унікальність в тому полягає, що можуть користуватися послугами хабу також хмельничани і люди, які живуть в інших регіонах. Тому що наголошу на тому, що велика частина послуг освітнього хабу надається в онлайн-режимі. І я думаю, сьогодні ми більш детально поговоримо про те, що саме можна в освітньому хабі так, освоїти. Так. Ви сказали, що співпрацюєте ви з закладами, освітніми закладами області. Не знаю, до кого з вас запитання, саме з якими і в чому полягає ця співпраця? Ну, давайте зупинимося на тому, які цілі освітнього хабу, чому він такий нагальний і чому він так швидко почав створюватися, обростати новими партнерами, новими технологіями, новими навчальними курсами і так далі. На початку це йшла мова про, перш за все, психологічну, про навчання психологів, психологічну підтримку тих людей, які постраждали внаслідок військових дій. Я думаю, що тут ми всі без виключення відчуваємо дискомфорт і насправді відчуваємо потребу в якійсь психологічній підтримці, розвантаженні, реабілітації тією чи іншою мірою. І перша ідея, певні терапії. Так, певні терапії. І звичайно, що наші психологи, які мають фахову підготовку, але специфічні знання їм дуже потрібні. І перше, з чим, з ідеєю, якою прийшли до нас наші партнери, Станіслав Куценко і його команда, це те, що а давайте ми будемо навчати психологів, власне, для того, щоб вони могли працювати з дітьми, дорослими, які потребують найбільш гостро цієї підтримки. Окей, тут взагалі питань немає. Друга ідея – це ідея профорієнтації, яка була реалізована, перш за все, у місті Києві, тому що у Києві є аналогічна структура. Вже 2 роки, так, напевно, існує. Так, так. І це, власне, профорієнтація. Тому що визначитися зараз в умовах війни з тим, що ти хочеш, як ти, яким чином ти бачиш своє подальше життя, для учнів є складно. Це і в умовах мирного часу непросто, а в умовах військових, коли і кількість вузів зараз проблемна, оскільки багато вузів має статус переміщених, і дистанційне навчання, і багато факторів, які обмежують, скажімо так, розуміння своєї подальшої професійної долі. Якраз на основі сучасних методик діагностики особистості фахівцями Інституту модернізації з місту освіти було розроблено от такі, такі тести, така технологія, яка дає змогу ефективно проводити профорієнтаційну роботу. Далі зразу у нас на ходу виникла ідея про те, що кількість людей, які втратили роботу з різних причин, чи закрилось підприємство на Хмельниччині, чи вони переміщені особи і вони просто, скажімо так, не мають можливості працювати, вони потребують набуття якихось нових навичок або підвищення кваліфікації в тій сфері, в якій вони вже якимось чином були задіяні. І ми почали працювати з нашими навчальними закладами, які одразу відгукнулися. Нашими партнерами став дійсно політехнічний коледж, його директор Вадим Овчарук. Це академія, яка називається IT-STEP, також яка має розроблені курси сучасного IT-напрямку. Це, до речі, наша гумanitarно-педагогічна академія, її ректор Інна Шоробура. Це наш департамент культури, який також зразу залучив провідних майстрів Хмельниччини до різноманітних курсів. Це, до речі, величезна кількість закладів професійно-технічної освіти, яка запропонувала і вже навіть реалізовує курси швачок, як, наприклад, 4-те училище міста Хмельницького, професійний ліцей Григорій Станіслав його очолює, і так далі, і так далі. Тобто це фактично була зразу ж не тільки наша ініціатива в департаменті і при підтримці наших партнерів, але і ті конкретні вже курси, напрямки, напрацювання, які зразу виникли на місцях в зв'язку з такою нагальною соціальною потребою. І за допомогою Станіслава і наших фахівців департаменту ми це все інтегрували. У нас є вже відповідний портал на сайті департаменту. Ми підтягнули можливість навчання українській мові, поглиблення своїх навичок, володіння українською мовою. Це курси вивчення англійської мови для різних рівнів. І саме цікаве, це, звичайно, змішані курси,
спочатку початкового рівня, а потім з можливістю поглиблення, власне, для працевлаштування або фрілансером, або, напевно, підприємством. Як я вже сказала, нашим партнерам виступила Академія IT Step. Вони запропонували курси по веб-дизайну, вони запропонували курси по фотошопу, вони запропонували курси по основам програмування і конструювання сайтів. І ми практично з понеділка можемо вже записувати людей на ці курси. Так само департамент і відділ культури нашої Хмельницької обласної адміністрації спільно з гуманітарно-педагогічною академією виступили нашими партнерами і запропонували всім бажаючим, наголошую, безкоштовно, так як і в першому, так і в другому випадку, навчатися за такими прекрасними спеціальностями, як флористика, наприклад, в усіх форматах. А де можна дізнатися от цей перелік, переглянути? Зараз Станіслав уточнить. Флористика – це у нас основи живопису. Це у нас вишивка, бісероплетіння, макраме. І в перспективі ми ще хочемо зробити курси з ландшафтного дизайну і курси для гідів-екскурсоводів. Також величезну кількість спеціальностей запропонували, як я вже сказала, заклади професійно-технічної освіти. Тобто це все, починаючи від швачок, починаючи від водіїв різних категорій, трактористів і закінчуючи, наприклад, електромонтажними роботами. Тобто хто хоче навчитися навіть розетку там монтувати чи ремонтувати, будь ласка, звертайтеся і можна без, правда, сертифікату, але дома того в господарстві знадобиться. От така ідея. І фактично вже і повним входом іде реалізація. Від фахівців і в цій студії ми неодноразово чули, що люди зараз конче потребують таких можливості якось відволіктися. Те, що ви сказали, красиве і корисне, тобто мистецтво, якісь такі мистецького спрямування, чи то професії, чи то навики, це ще і вплине, напевно, позитивно на психологічний стан. То до вас запитання. Розкажіть, які професії можна опанувати, чому навчитися у нашому хабі? Дякую, це дуже слушне запитання. І перед цим ще скажу, де ж знайти освітній хаб. Так. Для цього є дві прості речі. Перше, це просто в інтернеті задати в пошуку освітній хаб Хмельниччини. Ми вже перевіряли на перших стрічках новини про те, що він запущений і працює. Це найпростіший спосіб. І другий спосіб, уже озвучений директором департаменту, полягає в тому, щоб зайти на портал Департаменту освіти, науки, молоді, спорту, і там називається теж розділ «Освітній хаб Хмельниччини». Я прошу цю інформацію запам'ятати, тому що це найбільш прямий шлях для того, щоб зайти і дізнатися про діяльність освітнього хабу. І якраз парадигма його полягає в тому, що дійсно використовується так зване «blended learning». Тобто і офлайн, і онлайн компоненти. І ми, маючи можливість використовувати онлайн компоненти, уже більшу частину послуг запустили. І зараз ми поступово з наступного тижня, як вже було зазначено, будемо запускати офлайн навчання. Це буде багато навчальних закладів. І я впевнений, що мережа буде розростатися, і вона буде за межі навіть області розростатися, тому що будуть навчальні заклади прагнути допомагати особам, які перемістились на їхню територію. Відповідно, кількість професій буде зростати. Тому що ми зараз навіть закликаємо всіх небайдужих, хто розуміє, що можна додавати до освітнього хабу нові послуги, долучатися до нього. І, як уже було вірно зазначено, це абсолютно різні категорії професій. Тобто, коли можна зробити щось своїми руками, коли можна зробити щось інтелектуально, або навчитися тому, що ти не вмів раніше. Це ключова річ. Soft skills. Soft skills – це м'які навички само собою, тобто стресостійкість, вміння комунікувати, вміння презентувати себе. Але найголовніше, коли ми мали одну професію на своїй території, приїхали і позбулися цього, і має можливість, фактично, починаючи життя заново, освоїти нову професію і вже там себе комфортно почувати. Чи маєте якісь новітні технології, чого не використовували до цього, або, може, ми не чули про це і не знали у Хмельницькому? Саме тестування на те, до чого схильна людина, до чого в неї є хист? Давайте я вам розкажу про наш штучний інтелект. Так. Дійсно, це те, що першим використовується в Україні. Це унікальний тест з профорієнтації,
який запатентований усіма можливими академіями наук. Ми із педагогічною академією наук спілкувалися, із академією дитячих педагогічних наук, і саме Міністерство освіти дало всі грифи і підтвердило, що тест є валідним і максимально точно визначає тип особистості людини і схильність її до тих чи інших професій. Це відповідає міжнародній технології Гарнера, і він є тією людиною, яка заснувала цю концепцію. Ми її імплементували і адаптували до українських реалій, і тепер я, мої діти, ви, будь-хто може пройти цей тест і визначити схильність до професії, тому що ми опрацьовували близько тисячі різних професій, і після проходження цього тесту з ефективністю до 90%, це дуже висока валідність, це майже 100%, можна визначити схильність до найбільш привабливих 5-10 професій, 5-10 професій. І люди, які прибули сюди на Хмельниччину, яким треба заново запускати всі процеси, вони можуть максимально точно визначити свої внутрішні якості і знайти заняття, яке буде їм до душі і ще гроші буде приносити. Пані Дар'я, такі перспективи прекрасні. Уявімо, що людина пройшла той тест, штучний інтелект визначив, до чого вона схильна. А чи будуть ще додатково якісь вступні іспити для того, щоб почати навчання? Ні, абсолютно. Ні. Я притримуюся того, що нам достатньо національного мультидисциплінарного тесту, який ми тільки що про нього говорили. Направду, його організація достатньо складна, оскільки от півгодини тому закінчилась нарада з начальниками відділу управління з Вінницьким центром оцінювання знань. Ми не готувалися до такого формату, це зрозуміло, і направду дуже багато питань по організації цього тесту, і по його змістовому наповненню, і, власне, по контролю знань, і по тому, яким чином забезпечити спокійне і безпечне перебування дітей в тих школах, де вони будуть здавати. Зараз є, ну, вже ми так домовилися, що це буде 3 міста, в яких школярі Хмельниччини будуть здавати міждисциплінарний тест. Шепетівка, Кемниць, Подільський, Хмельницький. В кожному місті будуть визначено від 3 до 6 шкіл. Ну, в Хмельницькому більше, в Шепетівці, Кам'янці, Подільському менше. І орієнтовно з 1 по 10 липня випускники територіальних громад будуть приїжджати і здавати незалежне тестування. Звичайно, я дуже хвилююся з цього приводу і буду намагатися разом з, скажімо, з корпусом керівників закладів освіти це організувати максимально безпечно. А що стосується нашого освітнього хабу, це абсолютно добровільно, це абсолютно для розвитку особистості, для свого подальшого професійного вдосконалення. І хочу сказати, що нашими партнерами також виступило Хмельницький базовий медичний коледж, який пропонує базові курси по клінічній медицині, тобто це фактично курси медсестер, курси реабілітологів, вони знову-таки вже їх проводять, і вони люб'язно запропонували нам ще декілька курсів включити в цей освітній хаб, безкоштовно, тобто ті, хто хочуть, скажімо, набути якихось медичних навичок, а вони нам всі потрібні, там, міряти тиск чи робити уколи, да, то це все можна також зробити у Хмельницькому. Можна ще трошечки додам дуже важливий момент, що будуть, мабуть, запитання, чи тільки у Хмельницькому. Ні, ми вже з понеділка розпочинаємо роботу, щоб це все зробити аплікацію в міста і територіальні громади Хмельниччини. Я сьогодні звернулася до начальників відділу управління освіти, щоб вони залучали своїх освітян, свої заклади позашкільної освіти, і ми могли такі курси максимально проводити в усіх територіальних громадах Хмельницької області. Чи правильно я зрозуміла, що ми не будемо торкатися такого навчального процесу, то що шкільне, яке мали вже досвід дистанційного навчання під час цих ковідних історій, а зараз є партнери, є учасники, вони приходять своєю пропозицією, своєю методичною базою, своїм досвідом і пропонують послуги. Да. То ви виходили з того, не з того, що потрібно державі, що потрібно суспільству, ну, скажімо так, імперативно, а те, що хочуть люди, бажання.
і те, що є наявність. Сьогодні, тепер, для тих, хто сьогодні потребує цих нових освітніх послуг. Про розвиток. Як далі? Ну, направду, ми розуміємо, що стати фахівцем за 2 тижні чи за місяць неможливо. Оце такий термін, щоб опанувати простеньке. Тобто це буде в кращому випадку, да, сертифікат, кому він буде потрібний, ми над цим працюємо, щоб був документ, але ми розуміємо, що ну, за 2 тижні фахівцем не стати. І тому кожний заклад розуміє розробку цього курсу як старт для того, щоб хто далі хоче удосконалюватися, може вступати і далі там півроку, рік чи який термін потрібний визначатися і продовжувати своє професійне зростання. Давайте я додам з приводу розвитку. Дійсно, як я вже сказав, що ми прагнемо максимально широко надавати послугу в рамках мережі освітніх хабів, тому що я координую всю мережу. Зараз плануємо в Львівській області розвиватися, але найголовніше – це європейські країни. І не тільки європейські. Як ми знаємо, багато українців, понад 10 мільйонів за деякими підрахунками, зараз, на жаль, через воєнний стан покинули територію України. І ми зараз ведемо переговори, перш за все, з Німеччиною, Румунією, Чехією, Словаччиною, а також Туреччина, наприклад, це теж Європа, по великому рахунку, то вони зараз проявили ініціативу, щоб створювати освітні хаби. У себе там. У себе, так. Вони виділяють приміщення в школах, ми зараз обладнуємо комп'ютерні класи, це знову-таки про змішане навчання. Тобто онлайн-порталами вони вже користуються, а буде можливість так само прийти фізично в освітні хаби в цих країнах і там проходити навчання. В Німеччині ми ведемо переговори з структурою КМК, називається, яка працює з 16 землями Німеччини, для того, щоб там укрупнено зробити освітні хаби, а потім в кожній землі. І ми вважаємо, що за цим теж перспектива, тому що, наприклад, є великий інтерес до онлайн-підручників, які на порталі Інституту модернізації змісту освіти розміщені, і також щодо всеукраїнського розкладу онлайн. Тому що, що діти, що їхні батьки, що вчителі хочуть розуміти, як працювати в нових реаліях, і онлайн-інструменти Міністерства освіти їм уже стають в нагоді, вони їх використовують. А освітні хаби за кордоном так само будуть координаційними ресурсними центрами, які будуть допомагати українцям уже там. В чому полягає координація? І що найскладніше було от, під час підготовки старту освітнього хабу у Хмельницькому? Нічого складного не було з такою підтримкою, як тут. Все просто. І я впевнений, що хаби будуть набирати своїх обертів, і ми будемо тільки додавати все нові послуги, нові професії, і кількість людей, які будуть їх отримувати, послуги, буде збільшуватися. А ключове для освітніх хабів за кордоном – це дати знання і навички українським дітям там, і постійно їм нагадувати про те, що прийде день, коли вони всі повернуться на територію України. Кожен. Хочу ще запитати, ну, це життя, і ми розуміємо, що є якісь фінансові витрати, матеріально-технічна база потрібна, чи це все віртуально? Навпаки, потрібна, і от тому, в тому і інтерес навчальних закладів. Ми офлайн пропонуємо на базі тих закладів, де вже є лабораторії, класи. А, тобто і вже наготові? Звичайно. І ми розуміємо, що навіть при тому, при тій умові, що там можуть бути тимчасово переселені особи, все рівно можна виділити лабораторію чи кабінет спеціалізований і там організувати все те, що потрібно. До речі, користуючись майданчиком вашим, хотіли би звернутися до міжнародних донорських організацій, до партнерів, особливо за кордоном, з приводу того, щоб підтримати діяльність освітніх хабів. Тому що дійсно багато що вдається ресурсами і місцевої влади, і нашими ресурсами. Але я допускаю, що в свій момент буде створена дотації, donation, це так звано англійською мовою, коли і небайдужі можуть допомагати освітнім хабам. Ну, але велика надія, звичайно, на партнерів і небайдужих громадян, які, можливо, зараз за кордоном або в Україні, і які хочуть, щоб освіта розвивалася, і, відповідно, уже на нових територіях учні, їхні батьки, діти отримали нові знання і навички, нові професії і могли тут ресурсно зростати. Чи є уже звернення людей, які хотіли би отримати якісь знання? Так, я вже сказала, що курси швачок, вони запущені, медичні курси, вони вже запущені. І скільки там людей? На жаль, не володію цією інформацією, але далі будемо продовжувати IT. Ми будемо слідкувати за розвитком і потім ви нам розкажете. Я думаю, що будуть цікаві сюжети в
цих навчальних закладах. Знову таки, є така річ, як документ про те, що людина володіє якоюсь, ну не скажімо, професією, якимись навичками корисними. Чи будуть видаватися ці документи? Якщо буде необхідність, ми це питання вирішимо. Ну, з приводу документів, які зараз уже, вірно, вже Дар'я Іванівна зазначала про те, що буде сертифікація про підвищення кваліфікацію. Це психологи її можуть отримувати. Далі, ті навчальні заклади, які в системі нашої освітніх хабів працюють, вони будуть видавати свої документи про те, що були пройдені короткотермінові курси. Відповідно, партнерська академія IT-STEP, вони зможуть свій документ видати про те, що короткотермінові курси закінчені. Але дивіться, тут найголовніше, в принципі, не папірець, не документ, а те, щоб людині стали в нагоді такі знання і навички, щоб вона освоїла нову професію і вже її використовувала в повсякденному житті. Далі вона просто йде в вільне плавання, ми просто допомагаємо з першими речами. Полегшити їй оцей крок усвідомлення того, що попереду, все попереду, і мирне життя, і можливості реалізувати себе в мирному житті. А чи не розглядається якесь питання співпраці не тільки з освітніми якими закладами, а і з центрами зайнятості, які би могли пропонувати відразу людям? Чи то вже? Обов'язково. Ми говорили на самій першій зустрічі з центром зайнятості, і вони виступають нашими партнерами, звичайно, дуже цікаво, тому що з одного боку в них є ресурси, за рахунок якого вони можуть залучати учасників, з іншого боку в них є база даних вакансій, і одразу можна і підшукувати ефективне місце для працевлаштування. Цей хаб, він буде без канікул працювати? Звичайно. Більше того, 24/7 цілодобово в онлайн. Навіть так. І для цього треба мати перше бажання, друге, ну, напевно, дуже бажано інтернет. Так. А третє, вибрати саме те, що подобається. Так. Я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що нашим глядачам є над чим замислитися, а надто тим, хто переїхав до нас, тимчасово переселеним в наш регіон, можливо, хтось у нас і залишиться, і знайде себе на наших підприємствах, або чимось буде займатися як підприємець, і будуть отримувати задоволення від того, чим займаються, і приносити користь нашій державі. Дякую вам за розмову. А вам, шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у студії була Дар'я Басюк, директорка Департаменту освіти, науки, молоді і спорту Хмельницької обласної державної адміністрації, та Станіслав Куценко, координатор мережі освітніх хабів Міністерства освіти і науки. Впевнена, що ми з вами зустрінемося ще і продовжимо нашу розмову. А зараз ми завершуємо наш етер. Дивіться Суспільне.ua Поділля для того, щоб знати про головне. Все буде Україна!